Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. Сьогодні в нашій студії працює український політик, кандидат на посаду президента України Валентин Наливайченко. Я вітаю вас, пане Валентине. Добрий день. Ради знову вас бачити і бути в ефірі вашого телеканалу. Ви вдруге у нас. Партія «Справедливість» висунула вас кандидатом на посаду президента 3 січня, і від 8 числа ви вже офіційно кандидат на посаду президента. От, зважаючи на ваш політичний досвід, і чи бачите ви всю глибину проблем, які зараз є в Україні, і чи маєте ви уявлення, які першочергові завдання будуть ваші? Серцем відчуваю те, наскільки важко зараз українцям жити. От навіть сьогодні їхав простою машиною зараз до Сум, розбиті дороги, знаєте, як після бомбардування. Але так вся Україна розбита. І наслідком того, що і ця вже влада корумпована, знаєте, як з офшорами, брехлива, но довели до відчаю людей. Люди вже зіткнулися з головною проблемою – виживання. Молодь відповідає на це пошуком роботи і роботою за кордоном, тобто не в рідній державі. Люди-пенсіонери приречені на цей тарифний геноцид. Це все є в моєму серці головним мотивом, чому треба змінити ситуацію, чому я йду в президенти, для того, щоб захистити людину, дати відчуття українцю, що це справді рідна земля, але на ній можна і треба жити, розвиватися, створювати сім'ю, дбати про рідних батьків, не кидати їх на призволяще і переживати з-за кордону, чи не обкладуть податком, знову ж таки, мої перекази з моїх зароблених грошей. Для мене йти в президенти означає взяти всю відповідальність за відновлення миру в країні, за деокупацію окупованих територій, всіх українських, але і за відновлення економіки, за те, щоб повернути країну на шлях розвитку. І перед тим, як справді ми ухвалили рішення цілим рухом «Справедливість» по всій країні, 1000 людей, які мене підтримували, ми ухвалили це рішення тільки після того, як я підготував і представив стратегічний план дій, відновлення миру та відновлення української економіки. Я чітко знаю, що я зможу з першої хвилини після обрання виконувати конкретні дії, діяти для того, щоб зупинити війну, для того, щоб добитися деокупації, укласти нову дієву міжнародну угоду в інтересах миру в Україні, але й одночасно наведу жорсткий порядок, знищу корупцію у владі і наведу порядок в головному, де і суди, і вся система державної влади захищатиме людину, служитиме. От служити буде вся влада, починаючи з президента. Тому йду в президенти. Сьогодні частина України окупована, ви вже це сказали, так. І от все-таки як відновити мир? Відновлення миру для нашої країни означає насамперед, я як президент говорю, що має бути план і дії по деокупації окупованих територій. Треба примусити агресора Російську Федерацію вивести війська і спецслужби. І саме з цією метою я розробив і підготував проєкт нової дієвої міжнародної угоди для деокупації всієї України. От деокупація для мене – це головна мета, яку ми обов'язково досягнемо. З ким? Я чітко відповідаю. Я як майбутній президент виходжу з ініціативою нової дієвої міжнародної угоди. Ми разом з нашими міжнародними партнерами і Сполученими Штатами Америки, і країнами-членами ЄС обов'язково мусимо зробити так, щоб змусити, примусити Російську Федерацію зупинити проти нас війну і вивести війська. І третє, чому так важливо для мене, щоб сталося відновлення миру? Тому що я розумію, скільки людей страждає, скільки вимушених переселенців, скільки дітей-сиріт залишилось і потребують адресної допомоги. І ми їм обов'язково допоможемо. Мої всі міжнародні контакти зараз із Червоним Хрестом, із Організацією Об'єднаних Націй в ширшому розумінні, я спрямований на те, щоб одразу після виборів, після 31 березня створити міжнародний економічний та гуманітарний фонд допомоги українцям, допомоги вимушеним переселенцям, допомоги пенсіонерам, допомоги кожному, хто так постраждав в першу чергу від війни проти нас. Чому я вважаю, що треба почати з допомоги? Та тому що це взагалі має змінити світогляд цілої влади. Для мене, я цим живу, як і вся організація «Руху справедливість», ми живемо це декілька років тим, що допомагаємо, тим, що багато гуманітарних проєктів соціальних провадимо, як громадські організації, як цілий рух. Але я хочу зробити так, щоб вся влада служила людям. Тому моя президентська ініціатива №1 на посаді буде ухвалення Кодексу соціального захисту громадян. Кодексом соціального захисту громадян ми зобов'яжемо раз і назавжди будь-який уряд в повному обсязі і своєчасно виконувати для громадян соціальні гарантії, пенсії, зарплати, виплачувати під жорстку кримінальну відповідальність. Якщо не виконуватимуть, будуть геть з влади і жорстко кримінально відповідати за невиконання соціальних зобов'язань для громадян України. Ось так, я вважаю, треба перезапустити, змусити владу працювати і захищати людей. Обов'язок нового президента, і для мене це не прості слова, а саме так і зроблю, це захищати людину і служити. Ну, на ваш погляд, наскільки зараз ті люди, що живуть за лінією розмежування на окупованій території, наскільки сьогодні вони потребують тієї допомоги, про яку ви говорите? Тому що все-таки вони залишаються українцями, багато дуже з них, хоч і знаходячись там. Але ну, чи завжди от теперішня влада, скажімо, зважає на це і ставиться до них так, як до українців? Починаючи з модульних містечок під Харковом і закінчуючи переселенцями тут, в Сумах, ми мусимо з залученням міжнародної допомоги допомогти людям знайти роботу, знайти житло, відновити життя і почати з найбільш, знаєте, таких вразливих верств, з найбільш вразливих маю на увазі дітей, сиріт, інвалідів, ті, хто перші потребують допомоги і від держави, і міжнародних партнерів. А на тимчасово окупованих територіях моя відповідь і дії як майбутнього президента – це справді за допомогою Червоного Хреста почати допомагати українцям і показувати, що ми пропонуємо мир, ми відновимо мир і безпеку на територіях, які тимчасово окуповані. Але для цього мають піти окупанти, для цього мають бути виведені війська. Ми можемо і маємо створити, знаєте, такий коридор гуманітарної допомоги вже від нової української влади для громадян України, які тимчасово перебувають під окупацією. В мирних містах дуже часто є факти, ми дивимося по новинах, так. Вибухи, теракти, якісь там бійки, ну, щось таке відбувається. Тобто людям якби насаджують таку думку про те, що небезпечно скрізь. От як з цим боротися, як захистити людей на мирних територіях? Ви знаєте, я чітко знаю, професіонал, що не людей треба лякати, а і президент, і влада мають відповідати за те, щоб не сталося ні терактів, ні інших небезпечних злочинів проти наших людей. Тому, як майбутній президент, говорю, що зробимо так, що не буде більше громадянин України переживати, чи готові його захищати, чи ні. Ні, я стверджую, що має бути і буде так зроблено, що вся правоохоронна система, всі спецслужби українські захищатимуть українця, захищатимуть просту людину. І це є головною вимогою для того і для кожного, хто служить і в правоохоронних органах, і в органах безпеки. Більше того, я знаю, що здатні і є такі молоді фахівці. Ми їх набирали після Революції Гідності, і вони зараз є основою і нової української контррозвідки, і нової української поліції. Просто настав час, щоб риба не гнила з голови, щоб президент не був бізнесменом, не мав бізнесу в Росії, не мав, знаєте, як зрадників в своїй команді. Має у владі на самій горі зникнути зрадництво. Ось тут я рішучий навести порядок. Я вважаю, треба жорстко по всій вертикалі очистити владу, оновити і дати можливість молодим українцям через відкриті конкурси потрапляти на всі посади, починаючи від керівних по всій вертикалі влади та в суддівській системі. Ну погодьтесь, нам треба запустити антикорупційний суд. Треба. Нам треба карати можновладців, корупціонерів. Треба жорстко, довічно і повертати вкрадене. А судовий орган, створений в державі, чому так панічно боїться ця влада створення антикорупційного суду? Тому що я відповідаю, як майбутній президент, ми перше, що зробимо, ми запустимо антикорупційний суд в Україні. Ми відкриємо конкурси для молодих українських юристів, щоб вони змогли стати суддями незалежними цього антикорупційного суду. Тому що я розумію ціну питання. Знищити корупцію у владі і раз і назавжди заборонити викрадати означає на рік залишити в економіці України і в бюджеті України 5 мільярдів доларів, які зараз викрадені, які минулого року ми з вами працювали, а можновладці збагачували і наповнювали свої офшори. Вивели 5 мільярдів, то настав час повертати і настав час зробити таку систему, де у владі немає корупції. Це для мене питання з питань. Знищити корупцію у владі. Я ж пішов в 2015 році від цієї влади через їхні офшори, через те, що горіли нафтобази по всій країні, а вони в офшори разом з російськими бізнесменами викрадали гроші з українського бюджету, з українських пенсіонерів. Для мене безкомпромісна боротьба з корупцією завжди була і є пріоритетом в будь-якій моїй діяльності. І коли треба було заарештовувати міністрів, ми їх заарештовували, за грати кидали їх. Суддів, голів, конституційних суддів. Але корумпована система, я згоден з вами, влада відпускала їх. То тому я вирішив для себе, ні, так більше не буде. Я йду в президента, і ми створимо таку вертикаль, і всі повноваження президента будуть спрямовані, щоб провести антикорупційну чистку у владі, щоб добитися того, щоб каралися корупціонери, щоб добитися повернення вкраденого від Павла Лазаренка до Петра Порошенка. Досить грабувати наших людей, досить грабувати громадян. Час відповідати настане після 31 березня, але так само після 31 березня зламаємо цю корумповану і корупційну систему влади. Але збудуємо зовсім іншу, європейську, відкриту, яка служить людям. Для мене так само важливо знищувати, знаєте, правоохоронними методами корупцію. Запрацювали, щоб незалежні суди, особливо антикорупційні, як і створити електронний уряд в Україні. От ми сьогодні багато спілкувалися в Сумах з молоддю. Підходили молоді програмісти, комп'ютерщики до мене, просто під час зустрічі з людьми. І питають: Валентина, чи можемо ми допомогти в створенні електронного уряду? Я відповідаю: не просто можете, а я говорю, що ми створимо після виборів електронний уряд. Ми зробимо всі реєстри, ресурси, ліцензії, аж до дитячих садків, чи є місця для громадян України, доступними для всіх, безкоштовні, на єдиному електронному веб-порталі. І цей електронний веб-портал і буде тою державою, яка належить людям. В повному її розумінні, де не буде бюрократів, хабарів і чиновників, а де два пін-коди для кожного громадянина і держава ваша. Ось так, як зроблено в найкращих європейських країнах. В Естонії, в Чехії, в інших. Настав час українцям відчувати себе європейцями. Я говорю, що як майбутній президент, я це не просто хочу, я це зроблю. І ми знаємо, і наші естонські партнери вже минулого року приїжджали, і ми разом з ними презентували цифрову Україну, цифрову державу і електронний уряд. А для цього треба запустити національну економіку, треба відновити роботу наших українських підприємств. І треба найголовніше, щоб влада, і президент, і уряд інвестували в рідну землю, в рідну країну. Не викрадали, як зараз, а з точністю до навпаки, інвестували в те, щоб запрацювала рідна національна економіка, тому що це робочі місця, зарплати, пенсії. Захистити вибори від фальсифікацій, да. От які є загрози, на ваш погляд, з якого боку і як все-таки з фальсифікаціями боротися? Одразу після реєстрації в Центральній виборчій комісії, вже як кандидат в президенти, я першим звернувся і запропонував об'єднатися. Об'єднатися всім громадським організаціям, активістам, міжнародним спостерігачам, для того, щоб не допустити фальсифікації на президентських виборах. Я справді вважаю, що об'єднавшись, ми можемо захистити, щоб цього разу люди змогли вільно проголосувати, щоб не було фальшувань ні на сервері ЦВК, ні в протоколах комісій, ні в роздачі бюлетенів. Але те, що зараз для мене дуже важливо, я вважаю, що це зараз діяльність і моя, і Руху справедливість, і наших партнерів, ми хочемо запобігти тій роздачі грошей, яка вже організовується владою, в тому числі в Сумах, коли люди розповідають, а ми будемо з цим боротися, що приходять під виглядом соціальних опитувань до вас, пропонують нібито якусь угоду і тут же говорять: голосуйте за нинішнього Порошенка, тому що ми вам 1000 гривень за це дамо. Це скупка голосів, це порушення законодавства, а найголовніше – це спотворення волі виборців. Коли спочатку вкрала влада у людей, а потім з цих викрадених сотні тисяч 1000 обіцяють знову ж таки для того, щоб знову залишитись при владі і далі красти. Це є корупція, причому корупція в її найнебезпечнішій формі, яка називається скупка голосів. Тому ми це документуємо, ці факти, і будемо протидіяти разом з міжнародними партнерами. Для мене захист вільних виборів означає справді захистити, щоб українці, ну хоча б раз за 1825 днів на 1826 день, це день виборів, знаєте, покарали владу і добилися, щоб країна все ж таки повернулася на шлях розвитку. Найвищий високопосадовець, президент справді нинішній, спочатку 500 мільйонів раз собі перевів з-за кордону невідомо звідки, потім другий раз 500 мільйонів собі перевів, знову з-за кордону невідомо звідки. Нам відомо звідки. З його офшорів. Там знаходяться сотні мільярдів. Він собі 1 мільярд перевів на вибори і на те, щоб застосовувати всілякі отакі технології підкупу виборців. Я вважаю, що це є такий, знаєте, дикунський і антилюдський вияв корупції. Що з цієї країни ти спочатку накрав сотні мільярдів, а потім ще от за 1 мільярдик думаєш, що купиш собі знову посаду. Ну не куплять вони більше собі посад. Я стверджую, що Україна повернеться до шляху розвитку. Ми знищимо цю корупцію, але найголовніше – раз і назавжди створимо систему, де не буде більше можливості для будь-якого чиновника збагачуватись у владі. Всі мають бути рівними перед законом. Спочатку треба людям зарплати і пенсії піднімати, а потім розповідати про всі інші казки. Знаєте, як зараз вся влада все кинула і ходить, займаються виборами і з'їздами. Почекайте, ви ж на державних посадах, вам люди за це платять зарплату. Вони забули навіть, хто їх отримує. Забули, маю на увазі, чиновники. А моє завдання, як майбутнього президента, жорстко нагадати, що кожен державний службовець служить людям, людині. І людина вас утримує, а не офшори. Ви маєте залежати напряму від людей. Тому, наприклад, для мене дуже важливо змінити в законодавстві дуже важливі позиції, які нададуть раз і назавжди право об'єднаним територіальним громадам у нас на землі, право володіти і розпоряджатися і землями, і надрами, і бюджетами. Більше того, об'єднані територіальні громади мають законом отримати від нас право призначати і відкликати керівників правоохоронних органів і суддів. Справедливість на землю треба повернути якомога скоріше. Наші люди насправді давно заслуговують, щоб мати владу, мати повноваження та ще й мати правоохоронців і суддів, які їх захищають щодня. Розвиток країни, в моєму розумінні, це фінансування охорони здоров'я, контроль за якістю ліків, добиватися, щоб ціна на ліки знижувалась, а не піднімалася, як зараз. Це в охороні здоров'я. В освіті фінансування шкіл, фінансування можливості для дітей здобувати якісну освіту. Фінансування науки треба відновити? Та треба. У нас унікальні наукові розробки, які за копійки зараз скуповують всі іноземці. А я вважаю, що можна і треба фінансувати на вітчизняну науку. Це створення і робочих місць в майбутньому, і інвестування в розвиток рідної землі. Справедливість, так називається ваш громадсько-політичний рух, ваша партія, лідером якої ви є. От давайте поговоримо про діяльність осередку справедливості на Сумщині. Тому що от є лідер, але він, припустимо, не часто буває в регіонах, да? І люди дають оцінку політичній силі саме по тому, як вона працює от на конкретній місцевості. От, на чому концентруються ваші партійці? От ви знаєте, мені дуже приємно чути кожен раз, коли я тут, і я пишаюся кожним нашим активістом, кожною нашою організацією Руху справедливість тут на Сумщині. От вдумайтесь, весь 2018 рік більше 1000 українців тут, в Сумах і в Сумській області, отримали допомогу гуманітарну і соціальну від наших активістів і від наших міжнародних партнерів. 7732 кілометри між Сумами і канадським Торонто. Але ця відстань нам не завадила, як і нашим активістам тут, допомогти, привезти і передати адресно і особисто дітям-сиротам, дітям, які втратили своїх батьків на війні, допомогу, іграшки, подарунки, все те, що справді нас робить родиною. І повторюсь, відстань не має значення. Має значення добре серце і справжня українська така щира людина. І я пишаюсь, що в нашому русі справедливість тут, на Сумщині, стільки таких людей, і ми змогли так багато дітей і більше 1000 людей тут справді хоча б крихітку щастя подарувати і відродити. І знаєте, згадуючи і називаючи і Анатолія Есенцова, і Олену Сіму, і багато інших, там Миколу Даналюка, Лілю Ричкіну, це та група людей, це ті громадські організації, якими пишалася будь-яка країна. Основа, але, да? Основа, але настав час для всіх таких українців по цілій нашій країні, щоб вони були у владі, щоб вони якраз і оновили, і очистили, і зробили таку систему влади, яка служить людям, яка знає їх і між виборами, і після виборів відповідає за те, щоб змінювати, допомагати і захищати людей. Ви один із кандидатів на посаду президента. Ми ще не знаємо, скільки буде загалом когорта цих кандидатів. От сьогодні люди дуже шукають ту людину, яка дійсно, от, ну, слухаючи вас, от я впевнена, люди от хочуть саме цього. Як все-таки переконати і чи вірите ви в свою перемогу? Найголовніше, всі наші громадяни мають дивитися пильно і уважно. Якщо знову хтось рветься у владу або знову для того, щоб збагатитися, і не може вам, українцям, відповісти на два ключових питання, як відновити мир і як навести лад в країні і насамперед у владі, то навіть не слухайте цих пустопорожніх обіцянок. Найголовніше, з чим я йду в президенти, це чітка воля і повне розуміння, що відновити мир і навести лад в країні, відновивши розвиток країни, це головна місія майбутнього президента. І заради цього має майбутній президент, і я відмовлюсь, і від недоторканностей, і від привілеїв, і внести закон про імпічмент президента. Відповідальність має початися з самої гори. І очищення країни треба почати справді з самої гори. Всі, хто вже були у владі, всі, хто займався і займається бізнесом і офшорами, їм не тільки не місце у владі, а якщо ви запитаєте мене, моє переконання, їм місце на лаві підсудних, під час відкритого суду, щоб українці нарешті і покарали, і змусили повернути вкрадене. Ось таку систему ми з вами збудуємо. І насправді, от мої переконання, от настав час нам дбати про рідну землю. Настав час, щоб на нашій землі були європейські зарплати, були європейські лікарні, були європейські школи. Справді, наші українці це заслуговують, я думаю, як ні жоден український народ. Я так зроблю. Дякую. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в ефірі телеканалу ОТВ працював кандидат на посаду президента України Валентин Наливайченко. Дякуємо за увагу. Залишайтесь на телеканалі ОТВ.